На наш очиститель ряда компенсацию. Ну да, так мы же сделали, чтобы ресурс тут был такой. Вот, чтобы он ходил. Расходить кукурузка. А ты дивлюся в Яна, не пойму. И пропадаю так. Ти ж бач бадилля, яке пішло сюди. Да. І воно, що саме головне, в землі лежить, не в бадиллі. Всем привет! С вами снова, как всегда, команда компании Аверс Агро. Меня зовут Евгений Николаевич. Мы опять-таки же в Полтавской области. Тут прошел небольшой дождик, идет посевная у фермера. У него сеялка John Deere 7200. И мы сделали для него очиститель ряда. На эту сеялку сеет он кукурузу, работает он глубокорыхлителем плюс вертикальная обработка сейчас сеется. Вот, поснимаю для вас очиститель ряда. Он говорит, гектар 150 ими прошел, покажу вам толщину металла, покажу, как регулируется, снимем для вас, как они очищают поживные остатки. Вот. Что еще? Вот, поснимаю также с дрона. Очиститель ряда наша компания делает и дает, и государство дает на наши очистители ряда компенсацию. Также у нас есть компенсация на такие товары, как прикатывающие катки на культиваторы, чикен-трекеры, которые сейчас, обращаю внимание, набирают очень большую популярность. Прям вот. Если вы про них еще не слышали, зайдите на канал, посмотрите у нас видео, как они работают, почитайте про них, плюсы, минусы. Минусы, если честно, я не знаю, какие минусы. Вот, но плюсы однозначно такие есть. А сейчас, собственно, проедемся верхом на сеялке на John Deere 7200, вот, чтобы показать вам максимально вблизи, как работают наши очистители ряда. Так, ну що, от 150 гектар, виробітки практично нема. Не практично, нема виробітки. Да, тільки єлі-єлі краску. Ну, вони ось видно по краске, що глибоко вони не заходять. От ну, для сравнення в палець толщина металу кронштейну. Ось смотри, ось були перві, як я настраював, бачу, ось ходили вони ось глибини, бачиш, що? А, ось сильно ось, за... Так, да, перші були, там гектарів мать 50, я проробив отак. А потім я вимілив його. Вимілив. І стали, спершу ці були вимілені зразу. Це, ну, я кажу, настраю акуратно, щоб побачити мені, як вони роблять. Ага. Ті були глибше, ті мілкіше, ті ще мілкіше, ті ще глибше. А потім ми вже виставили його на цю глибину, на невеличку всі. Ну, з скутером в парі взагалі отлично, да, робота? Отлично. Я понял. Отлично. А култер з сеялкою, да, вам був? Да, да. Я понял. Да. Глибина очистителя його тут регулюється? Знизу. 24 ключ один ось відпустив, цю гайку підвів, ось приподняв його там, опустив і все. І робота да, все чітко. Да, щоб отрегулювати буквально минута діла і на сівалці. Ну, вся сівалка десь регулюється в течені 5 минут повністю. Ну так, да, 5 минут, то понятно. Я сам регулюю, чим 5 минут. Так, да, отака от конструкція, от дивіться надежність. Да. З металом важко, тут... Важко було ставити, бо дуже важкий, приходилося розбирати.
сам метал дуже важкий, ну, сама конструкція. Ну так, да, так ми ж зробили, щоб ресурс да, тут був такий. Да. Вот, щоб він це все розбирати, ходив. Так же саме, ми ж дивіться, продумали систему, тут стоять закриті підшипники, їх обслужувати не треба. Ну, когда, не когда, вони у вас підшипники, да, ну це підшипники, да, і знесуться. Скільки ви там гектар робите. Вот. І тут же ж предусмотрели вот, систему. Щоб вдруг ви поставите обслужуємо, можна буде смазувати. Тобто ми вже наперед подумали про ваше удобство. Вдруг, ну мало ли, вдруг в хозяйстві нужні підшипники там є, ну вони відкрито типу, поставили перед сезоном, сезон обслужили. Хоча там, смотря які підшипники, смотря скільки производитель просто смазувати. Результат. Отак ось ряд. От. Розчищає, сіє. Чітко. А, і дощ, і це вона розгортає. Так, да, і при тому, що дощ, земля сира, і вони не поналипали. Да. Не поналипали. Зараз, кстати, опять пішов дощ. Очиститель ряда, гляньте, не налипші. Так що отак. Батилля все ось в міждурядді лежить. Да, розкидує чисто по міждурядю. Ні, ну так, де дуже велика куча, то, звісно, ну, воно трохи обратно закидує, але це нічого страшного. Якщо я припущу, приглиблю їх, буде взагалі чисто стоїти. Просто буде отакий бугор тоді йти. Зараз грязько просто вже стало. Ну так, да, ну це бугри, це там, де сама земля отака бугриста. Що земля, а що де багато бадилля було. Ну, це такий і бугор, це теж, так. Да. Це ж бач бадилля, яке пішло сюди. Да, так, да, так, да, так. Да, дуже да. Затуга воно. А вона очиститель що, ну, трохи землю чуть відкидує да, з бадилем. І ну, оце так, така головне, він... бугор такий виходить. І навіть якщо навіть дощ, а це ж був теж дощ, сіяв дощ, він грязну сиру землю відкидає ага. Вместе з мусором цим, з бадиллям. А іде ложиться в суху, я можу сіяти свободно, понімаєш? Я навіть сію свободно. Це коли без... тільки-тільки пішов дощ? Ні, як оце був ось дощ, ось, коли днів 4 назад, що був хороший дощ такий пройшов. Я сіяв його, то вона йшла чітко. А, я поняв, по, за що. Грязну сиру землю згортає. Ага. І сівалка йде приблизно в сухій землі. Все, понятно, все, все. Ну, там, де вологи чуть-чуть да. Менше, якраз приємлемо, щоб було. Да. Все. Сирий ще скинув, ось тепер тут, а бач, йде нормально. Є де класти йому в сухому, сухішому. Да. Де моє зерно, де я викинув. А, ось, викинув сюди його. Де, десь тут. Де моя лопатка? Ось. Да, є. Бач. І воно, що саме головне, в землі лежить, не в бадиллі. А прошу в бадиллі, як посіяли отаке, почала сходити кукурузка, а ти дивлюся в яна, не пойму. І пропадаю так. А це ж він починав вже тут піднімати її. Ось, бачиш, зерно заховане. Ну так, да, ну. Зерно. Слідуючи десь тут дожмо бути. На 20 сантиметрах. Де воно? Може вигріб його? Та ладно. Ось одна, ось, да. Ось друга. А тут ось третя даже. Лопатку не взяв, ось. І так, з поля ми швидко убежали, тому що пішов доволі-таки сильний ливень. Їдемо вже домой, к себе в Дніпр, вже доволі-таки поздно. Посмотрели роботу сіялки John Deere 7200 з нашими очистителями. Хорошо ли работают наши очистительные или плохо, пишите в комментарии. Интересуйтесь, сможем ли мы сделать на вашу севалку очистителей ряда, я уверен, что сможем. Вот. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, следите за новостями. У нас очень много всего интересного проводится, розыгрыш катка-измельчителя. Если вы смотрите, этот розыгрыш закончился, возможно, идет другой. Всем пока. Больших вам урожаев, чтобы влага никуда не убегала. Всем удачи. До связи.